Всім привіт! Аверсагро у Німеччині. Ми приїхали на дні поля, які організовує ДЛГ. До початку ще залишилося 2 дні, тому трошки покажу вам підготовку. Vision Mikhail Ivanovich Draganchuk, like you vision. Hope this works. Maybe. You so. We have the best cedar, no problem. No, we have a best partner and friend. Oh. В Німеччині вже рік працює наша мультисем 3 метри, але дуже багато запитів саме на 4-метрову сівалку. Тому ми привезли цього року мультисем 4-2 метри. Ось така красуня. Ящик на передню навіску від Аверсагро у Німеччині. Зараз покажу, де ми будемо сіяти. Ми думали, що сіяти будемо тут. Але ось наш фронт роботи. Це буде цікаво. Новий експеріенс. Thank you.
зняв пальці. Сьогодні під'єднали наш кільцевий культиватор Green Ring до трактора. Ще трошки налаштування, буде готовий до роботи. Кільцевий культиватор ще гарячий, тільки з цеху виїхав. І перший раз він буде працювати саме в Німеччині.